Четвертий фестиваль авторської пісні імені Олександра Галича «Облака» відбудеться просто неба. Таке рішення оргкомітету має кілька резонних пояснень. По-перше, вхід буде вільним, не треба орендувати концертні зали. По-друге, цього року одним фестивальним майданчиком скористаються кілька великих заходів, зокрема «Джаз на Дніпрі» та «Безвіз». Це суттєво зменшує витрати на проведення. І зрештою, атмосфера притаманна способу життя бардів. На острові у фестивальному парку буде відтворена найкраще. Люди зможуть жити у наметах і спілкуватися хоч і цілодобово. Дістатися на Open Air можна буде понтонним мостом. Усі три дні працюватиме і автопарковка. Відкриття фестивалю традиційно біля меморіальної дошки Олександру Галичу на вулиці Староказацькій. А сам фестиваль буде конкурсним. Таким чином зацікавили молодих виконавців, яким подобається дух змагання. Молодые исполнители, авторы, коллективы будут иметь возможность соревноваться друг с другом, то есть будет проведен предварительный тур прослушивания и авторских мастерских, потом будет конкурсный концерт. Это будет днем, пока не будет массового зрителя. Потом будут подведены итоги и лауреаты нашего фестиваля. А сейчас, кстати, проходит такой забавный эксперимент. Маленькие фестивали, ведущие по Украине, мы им дали право разыгрывать призы на фестиваль «Облака». Уже несколько фестивалей, вот, допустим, сейчас будет фестиваль в Одессе, вот, в Житомире, насколько я знаю, и фестиваль прошел с певучей «Витрила», который уже командирует лауреатов своих фестивалей на участие. Как бы мы сейчас масштабируем этот проект, чтобы престиж стать лауреатом фестиваля «Облака», равно как получить какой-то вот главный приз, условно, попасть в большой концерт, это уже такой как бы награда. До речі, один із гостей фестивалю, усім відомий Борис Бурда, збирається не тільки виступати у концерті, а й проводити кулінарний майстер-клас. І ще одна новинка фестивалю – концерт акторської пісні. Як пожартував народний артист України Євген Чепурняк, якщо замінити в авторській пісні одну літеру, вийде якраз те, що задумали. Приймають участь Валерій Чигляєв і Віктор Андрієнко на сцені. Импровизированной сцене на Монастырском острове появится Олег Филимонов, ну и ваш покорный слуга, я подозреваю, что не только один, а и с коллективом, которым я много лет имею счастье служить.